Готовність до холодів менше ніж за місяць за графіком мають вімкнути опалення. Наскільки готове місто, аби забезпечити сумчан теплом? Далі Катерина Гладенко. Всього у Сумах нараховується близько 1300 житлових будинків. Тепло ж у квартири сумчанам постачає дві організації. Близько 22% житлового фонду обслуговує котельня північного промвузла. І, відповідно, трохи менше 80% обслуговує товариство «Суми Теплоенерго». На сьогодні у підприємства «Рембуд» акти готовності до опалювального сезону видані на 70% будинків. У Домкомі підготували 47,8% житлового фонду. На третьому місці Коменерго – 25,8%. Після – три ЖЕКи майже з однаковими відсотками – близько 22%. Це «Суми Теплоенергоцентраль», «Суми Технобудсервіс» та «Форекс Плюс». На передостанньому місці комунальне підприємство «Суми Жилкомсервіс» – 8,5%. Не мають актів готовності і сервіс «Дім», що обслуговує три сумські будинки, та побут сервіс «Суми», за яким закріплені 4 багатоповерхівки. Наразі їх представили до огляду. Житлові організації працюють, ми продовжуємо контролювати. По бюджетній сфері дошкільних закладів 27, актів видано 26. Не видали акт готовності одному дитячому відомчому садочку МВС в Сумській області. Припис направлений. По шкільним закладам 22 акти видано, крім 9-ї школи, там вирішуємо питання з відділом освіти по наружним мережам. По лікувальним закладам, лікувальні заклади міського підпорядкування 7 актів видано. Состояние, так сказать, подготовки к отопительному сезону желает лучшего. На сегодняшний день из 291 дома, который обслуживает котельная северного промузла, всего лишь по акту готовности готово 12% жилых домов. Это очень-очень мало. Крупные ЖЭКи – это Сумы Жилкомсервис, это Курский весь микрорайон. Из 70 домов, которые на обслуживание, еще ни один не предъявил по акту готовности. Всего лишь только в 10 домах были проведены гидроиспытания. Без акта готовности мы не имеем права включать эти дома. Проблема была в том, что у нас есть и порывы, те, которые на магистральных сетях, и те, которые передбудинкові. На сегодняшний день Сумажилкомсервис уже надіслав телефонограмму північному промузлу. На середу готовиться до здачі 5 будинків із 12, ті, що в нас обслуговує теплоенерго. В середу вже будуть 12 актів. Я думаю, що до кінця цього тижня, в п'ятницю, вже буде щонайменше 30-40 актів по північному промузлу. Чому? Тому що всі роботи ремонтні фактично у нас завершені. В 15-му це 100% житловий фонд нашого підприємства буде зданий з актами з усім. Так наразі виглядає підвал будинку на вулиці Горького, 23/1. Його обслуговує керуюча компанія «Домком». Поряд будинок за адресою Нижня Холодногірська, 10, що належить «Форекс Плюс». Тут триває капітальний ремонт. Житловому фонду було проведено замінку трубопроводів 707 квадратних метрів. Воно постачання 46, гарячий водопостачання 299, опалення 58, каналізація 304. Можливо, за рахунок запасів Радянського Союзу ми ще переживемо і цю зиму, навіть якщо вона буде холодна. Але далі треба вже думати сьогодні. І ні в якому разі не рахувати успішність роботи квадратними метрами чи тріугольними літрами. В світі вже існують так звані принципи третьої промислової революції плюс смарт – управління всіх цих мереж за допомогою систем, які вже дозволяють практично згаджувати цими системами управляти. Звісно, що Сумам до цього йти, але я думаю, що ці кроки вже треба робити сьогодні. Опалювальний сезон за графіком розпочинається 15 жовтня. Житловий фонд має бути зданий до 1-го числа наступного місяця. Катерина Гладенко, Олександр Гордус. На часі новини.